7 вересня на футбольному полі зустрілися команда поліцейських та команда дітей. Перемогу здобули юнаки. Рахунок 4-2. Така відмінна фізична підготовка учасників команди дуже порадувала правоохоронців. Громадські активісти також вважають важливим залучати до соціальної та спортивної активності дітей, що потрапили у конфлікти з законом. Позвонили сотрудники поліції і пропонували пограти з дітьми, які осуждены там по определенным статьям против сотрудников полиции. Ну, с удовольствием поддержали данную акцию, с удовольствием приехали и проверили товарищеский матч. Была очень интересная, была борьба, но победила молодежь. Дмитро навчається у 52-й школі. Він прийшов пограти у футбол разом із поліцейськими. Раніше правоохоронці спіймали хлопця на крадіжці кабелів. Юнак усвідомив свою провину і вирішив ніколи не йти тим хибним шляхом. Грати у м'яча йому сподобалось більше, ніж порушувати закон. Мені подобалось, ну хочу, щоб ще це було не один раз. Я був на воротах, пропустив 2 м'яча, да, осознаю свої ошибки, але ми виграли, да. Це найголовніше. Я горжусь. Дякуємо вам, що ви сьогодні цю п'ятницю ввечері присвятили спілкуванню з поліцейськими і здоровому способу життя. Ми вам маленькі такі подаруночки для вас корисні підготували, щоб ви у вільний час познайомились, почули для вас інформацію і взагалі, можливо, вирішили вступити до лав поліції в майбутньому чи стати юристами або правниками. Дуже важливо їх залучати до такої соціальної активності, привчати їх до корисних і цікавих звичок. Тобто спорт, наприклад, такий футбольний матч. І таким чином ми показали їм, що поліцейський – це і друг, і той, хто готовий підтримати і надати допомогу і в складній ситуації, і навчити, і підтримати. У планах поліції проводити такі заходи не лише з футболу, а й з інших спортивних дисциплін. Станіслав Пивонос, новини 9 каналу.